Спортивні змагання між військовими Збройних сил України, Канади, Польщі, Литви та США пройшли на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Яворів у Львівській області. У кожній з команд по 4 учасники. Серед випробувань – перетягування військового позашляховика, метання гранати на відстань і забіг на дистанцію 40 метрів з двома гирями. У результаті українські десантники посіли перше і друге місця, показавши вищий клас підготовки. Третє місце у військових з Канади.